Новий рік знаменується рядом нових змін та реформ. Стосується це і медицини. Нагадаємо, що Міністерство охорони здоров'я розпочало реформу медичної галузі з первинної ланки. Проявлялося це у підписанні декларацій між лікарями та пацієнтами. Зміни торкнулися і фінансування, і створення Національної служби здоров'я України. Що стосується реформування вторинної ланки медицини, то суттєві зміни ми побачимо вже цього року. На Хмельниччині вони торкнуться не одного медичного закладу. У нас надають вторинну допомогу центральні районні лікарні, 20 лікарень, 7 хмельницьких міських закладів, 4 Кам'янець-Подільський, СМЧ номер 4, вузлова лікарня Шепетівського району, Грицівського району лікарні, а також Кам'янець-Подільському районі 2 лікарні надають вторинну медичну допомогу. Відтепер ці заклади набудуть статусу комунальних неприбуткових підприємств, і їх фінансування також суттєво зміниться. Заклади будуть працювати з Національною службою здоров'я. 60% від глобального бюджету буде держава надавати, а 40% треба буде заробити закладу. Тепер медичним закладам доведеться боротися за місце під сонцем, аби забезпечити гідне фінансування. Адже пацієнти самі вирішуватимуть, куди звертатися і який заклад проплатити. Якщо є діагностичне обладнання, ендоскопічне обладнання, такі кошти можна заробляти, де буде більша кількість оперативних втручань, і що хворі не буде лежати там місяць, а до тижня буде виписаний після оперативного втручання. Вартість послуги Кабінетом міністрів ще не визначена, але, до прикладу, сказав, що пологи будуть 8,5 тисяч гривень коштувати. Сподіваємося, що нові умови позитивно відобразяться як на якості послуг, так і на здоров'ї кожного мешканця.